Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше із вами здоров'я і продовжуємо тематику майбутнього покоління. Сьогодні у моїй студії Тетяна Удалова, практичний психолог Волинського обласного перинатального центру. Вітаю вас. Вітаю вас. Психологія дуже важлива не лише для людини в повсякденному житті і під час, можливо, якогось стресу, а й підготовки до пологів. То ось як, власне, підготуватися мамі до такого важливого процесу, як підготуватися татові до народження дитини і загалом сім'ї для того, щоб прийняти цю дитину з усією любов'ю і якомога з більшою відповідальністю, Тетяна мені сьогодні і розповість у студії. Але почну взагалі, напевно, з мами безпосередньо, тому що, звісно, досить багато жінок мріють про те, щоб завагітніти, мати дитину і якось до цього готуються. Але є водночас і якийсь страх народжувати. Він з вашої практики присутній здебільшого ось до планування дитини, чи вже в момент, можливо, безпосередньо виношування з'являється? Цей страх, який з'являється в процесі виношування, все-таки в більшості випадків. До того, напевно, немає розуміння. Так, до того немає розуміння, і завжди це здається, ну, це там, колись, десь далеко. Так. А коли вже вагітність наступила, і, звичайно, майбутня мама вже починає хвилюватися з того приводу, як будуть відбуватись пологи. Звичайно, з'являються страхи, тривожність, так? Це є. Наскільки це природньо, так? Якщо говорити про страх як механізм захисний, ну, він є природній, так? Тому що людство, якщо б не було страху, просто фізично б не вижило. Ми б не усвідомлювали ті небезпеки, які є, так? Але ж чи є пологи, чи страх пологів є природнім? Все-таки пологи – це природній процес. Тому все-таки страх народжувати певною мірою навіюваний. Навіюваний десь суспільством. Ну, я думаю, що все-таки десь радянською і пострадянською системою народження дітей. Тому що все-таки вона дуже сильно відрізнялась від тієї системи, яка є сьогодні. Сьогодні, звичайно, наші майбутні мами мають можливість народжувати в комфортних умовах з партнером. І це набагато кращі умови, ніж ті, які були раніше. От безпосередньо у вас в перинатальному є центр планування сім'ї, так би мовити, є, і, от, і консультаційний центр в результаті, де приходять вже пари для того, щоб спланувати сім'ю, для того, щоб підготуватися до вагітності. До вагітності, так. Ось, чи може бути ось цей страх, який в жінці, можливо, десь всередині вирує, навіть причиною того, що пара не може завагітніти? Чи бували взагалі якісь у вашій практиці подібні випадки? І чи це можливо, в принципі, на природному рівні? Дивіться, це не про страх пологів, ні. Страх, можливо, майбутнього материнства, так, може бути. Страх не справитись. Звичайно, підвищена тривога може бути у зв'язку з вагітностями, які були невдалими в минулому, наприклад. Тобто досвід вже може диктувати оце виникнення цієї тривоги, звичайно. Напевно, є ситуація, ну це точно не про страх пологів, так. І такий термін, як психогенне непліддя, він є, да, коли пара фізично здорова, але вагітність не наступає. І, як правило, шукається ця причина в ході психологічних консультувань також. Вирішується. Часто буває, що вирішується. Взагалі, надмірна фіксованість над будь-яким процесом, вона є зайвою. Так? Коли вдається відпустити ситуацію, ну, в більшості випадків вагітність наступає. Гаразд, ви вже мені підтвердили те, що це абсолютно нормально боятися самого процесу пологів, і взагалі в жінки він з'являється вже безпосередньо, коли вона вагітна, коли усвідомлює, що рано чи пізно доведеться народжувати в будь-якому випадку. Що із цим страхом робити? Як його можна пропрацьовувати? Давайте назвемо це все-таки не зовсім природнім. Да? Чому? Тому що страх як такий, предметний страх, коли є реальна загроза життю, він є природній. Пологи – це не той процес, який загрожує життю все-таки. Так? І
тут важливо так справді зрозуміти, що за цим стоїть, чого я все-таки боюся. Так? І для когось це страх невідомості. Це ж невідомий процес. Так? І реально жінка може от, не так безпредметно боятись того, чого вона не знає. І досить легко його можна знизити завдяки заняттям на курсах допологової, наприклад, підготовки, знайомство з персоналом закладу, так, отримання будь-якої іншої інформації, яка стосується пологів. Для когось це страх болю. Так, хоч жінка, яка має народжувати вперше, вона ж не знає інтенсивність болю, чи буде їй боліти. Але, знову ж таки, є друзі, є знайомі, є подруги, є мами, які народжували, яким боліло. І десь також цей страх навіюється. І, знову ж таки, больовий поріг в кожного різний. І є маса методів природнього знеболення під час пологів. Також є медикаментозне знеболення під час пологів, яке теж можна використовувати. І усвідомлення цього і навчання навичкам зменшення больових відчуттів також знижує цей страх. Я вас почув і зрозумів, буду м'якше говорити про цей страх. Але все ж, як бути, як себе переналаштувати, що це, от так як ви кажете, це природньо, це нормально, це станеться, а якщо потрібно, можна якийсь медикаментозний знеболюючий використати, якщо ні, то якийсь там масаж, я так розумію, чи щось подібне. Можливо, навіть ще до курсів, або, можливо, самотужки вдома, якось можна налаштуватись? Можливо, є якісь практики позитивного мислення в даному питанні? Завжди позитивним є бути в контакті з собою і розуміти, що саме мене хвилює, чому я боюся, чого я боюся, що це для мене. Так? І від цього відштовхувати, звичайно. Так. Якщо говорити про зниження тривожності як такої, да? Тривожності завжди про майбутнє, да? Ми чогось боїмося, ніби так, за щось тривожимося. Тривожність проявляється певними відчуттями в тілі, так? І є тілесні практики, є дихальні практики, які дозволяють знизити рівень тривожності тут і тепер, сьогодні. Тобто тут і тепер тривоги немає, тривога в майбутньому. Чи може в цьому процесі якось допомогти чоловік або, можливо, рідні якимись підтримуючими розмовами чи щось подібне? Звичайно, підтримуюча розмова завжди є допомічною, але коли в майбутньої мами є тато, який є чоловік, так? Тато майбутньої дитинки, який активно приймає участь у вагітності, тобто ми вагітні, так? Який знаходить час для відвідування лікаря або якихось обстежень разом з дружиною, який проводить час, приймає участь у купівлі якихось речей для малюка. Повірте, що, напевно, такій жінці не дуже страшно, тому що є хтось, хто завжди поряд. Тобто навіть якісь спільні, абсолютно буденні процеси, як огляд в лікаря, вони все рівно налаштовують Знижують жінку. Рівень тривоги, так. І налаштовують на те, що біля неї надійний партнер, який в разі чого їй допоможе. Коли нам страшно і нам потрібно кудись іти. Якщо ми тримаємо когось за руку, нам легше. Зрозуміло. Добре, далі от, напевно, наступає той момент, коли до пологів стає все ближче. І якщо ми все ж таки здолали цю боязнь, скажімо, м'якше, самого народження процесу, як налаштуватися на легкі безпосередньо пологи? От що мені потрібно бути там сконцентрованою, про жінку маю на увазі, яка має народжувати, сконцентрованою, легко до цього якось морально приймати поставитись. Так? От, та. Приймати. От, моя дружина так завжди процес. Каже, прийми це. Так, дуже правильно говорить, приймити. Тому що біль – це супротив. Да? Коли ми чинимо опір, відповідно, так, нам стає больніше. Коли ми приймаємо цю ситуацію або цей процес, нам стає легше. Ну і от, наприклад, якщо ми говоримо про ту саму допологову підготовку, коли пара, як правило, наближається, це десь біля 30-го тижня починається, так, підготовка до пологів безпосередньо. По-перше, знімається цей інформаційний вакуум. Так? Пара або жінка сама отримує інформацію про перебіг пологів, тобто що є природнім, як це відбувається, коли і як їхати на пологи.
як вони починаються пологи. Відповідно, отримує інформацію, а також набуває практичних навичок, як вести себе безпосередньо в пологовій залі. Які відчуття її чекають? Як допомогти собі при цих відчуттях? Якщо це больові відчуття, яким чином ми можемо знизити ці больові відчуття? Знову ж таки, є партнер, який допомагає це робити. Ну, ще раз, да, пологи – природній процес, тому гормональний фон, гормони в цьому процесі мають велике значення. І от в пологах, особливо в першому періоді, мають домінувати окситоцин і ендорфіни. Гормони радості, гормони щастя, так? І, відповідно, якщо ми відносимося до перейми, як до того шляху, який наближує нас до зустрічі з малюком, яку дійсно потрібно приймати, що це як хвиля, яку потрібно просто пройти. Так? Їх буде багато, цих хвильок, але ми їх приймаємо, ми на них пливемо. І плавненько ми припливаємо до зустрічі з дитинкою. А заважає цьому процесу страх, адреналін. Так, звичайно, якщо у нас паніка, якщо ми стресуємо, то досить непросто налаштуватись на такий досить природній процес. Гаразд, але от ви сказали, що все має бути природньо, тобто якщо гормони десь там грають, то значить грають, але ми знаємо, що іноді під час народження, і особливо це в фільмах десь показують, що жінки просто готові всіх навколо посилати десь далеко, обзивати, ну щось таке подібне. Ну, напевно, якась злість прокидається. Можливо, ви зараз мені поясните. Чи варто в цей момент болю і, можливо, самих пологів якось намагатися свої емоції ніби контролювати, ніби зменшити їх? Чи все-таки варто відпустити так само цю ситуацію і, відповідно, вже не зважати на те, що, можливо, десь ти щось комусь в цей момент сказала не так? Ну, знову ж таки, про жінку, яка народжує. Знаєте, звичайно, краще, коли жінка може бути в контакті з собою, тому що паніка на цьому етапі дуже сильно заважає. Так, заважає їй, заважає малюку. Тому що він то точно не знає, що відбувається, так? Жінка трошечки це усвідомлює, а дитинка ні. І крик, паніка, якісь істеричні реакції, вони дуже сильно жінку виснажують. Все-таки пологи – це процес. Процес трішечки навіть тривалий. І якщо в панічному настрої буде тривалий проміжок часу, ну і психічно, і фізично жінка виснажується. І це не зовсім те, чого ми прагнемо. Неефективно. Це неефективно, тому що в подальшому, наприклад, потужному періоді, жінка все-таки буде потребувати сил. Якщо вона виснажилась, якщо вона втомилась, ну, без її участі дитинці народитись буде дуже важко. Тому важливо все-таки зберігати спокій, опановувати себе, знаходити можливість погрузитись в свій внутрішній стан все-таки, і дозволити своєму тілу народжувати. Воно точно знає, як це робити. Є ще таке поняття, як післяпологова депресія. Є. І це теж дуже часто згадують і публічно, і десь і в фільмах, і щось подібне, і показують просто як якийсь навіть процес, коли жінка ніби ну, фізично намагається відмовитися від тієї дитини, передати її десь там на маму, на тата, ну, провести якомога більше часу без цієї дитини. Чи це є якась причина цьому, в який момент це виникає? Можливо, десь, десь є якийсь крок, який традиційно робиться неправильно, можливо, десь на психологічному плані і є цей збій, який в результаті викликає ось таку реакцію жінки. Ну, дивіться, класична депресія, да, післяпологова, все-таки це не дуже частий розлад. Він під собою має певне підґрунтя, можливо, депресивні епізоди в минулому в жінки, або ну, пологи пройшли не настільки вдало, да? Тобто було якесь розчарування. Так? Але ж більшість жінок, десь приблизно, ну, напевно, процентів, відсотків 80, стикаються з таким терміном, да? Зараз дуже на слуху, baby blues. Так, такі. Не знаю, так, Материнська грусть. Так, да. Чим продиктований?
маса чинників. Дивіться, життя вже не буде таким, як колись. Так, це нова соціальна роль, до якої потрібно адаптуватись. Будь-який процес адаптації, він займає час. Це гормональні зміни. На гормональному рівні утворюється певна гормональна ямка, яка триває місяць-півтора, і яка мусить природнім шляхом стати на своє місце. Тобто це більше, я уточню, не психологічний процес, а більше гормональний, тому що організм ніби виснажився, грубо кажучи. Як один з факторів гормональний і психічний також. Тому що, коли ми приходимо додому, так, ми вже не можемо належати самі собі. Так, ми не можемо дбати про себе так, як раніше. Ми не можемо займатися, вести той спосіб життя, який був раніше. Не завжди, ну, скажімо так, дитинка новонароджена не з перших днів дає зворотній зв'язок мамі. Так? Це трошечки пізніше відгукується. Дитинка постійно, про дитинку треба постійно дбати. Так? Не з перших днів мами вгадують, що саме відбувається, чого саме потребує дитина. Десь якийсь елемент розчарування. Фізична втома, тому що нема повноцінного сну, так, як було раніше. І, звичайно, якщо поряд немає людини, яка би допомагала, яка би підтримувала, яка би була поряд, брала на себе частину якихось обов'язків, ну, да, такій мамі набагато-набагато важче. Це справді, якщо немає підтримки. Якщо чоловік до цього не готовий, якщо сприймає себе як така інфантильна позиція включається, да, що ти тепер з дитиною будеш, а я? Так от, далі про чоловіка одразу плавно переходимо, тому що ви вже і сказали про те, що партнер, який підтримує жінку в всьому цьому процесі оглядів, покупок якихось елементарних речей, які потрібні на перший час і так далі, це вже позитивно впливає на емоційний стан жінки. А як самому чоловікові підготуватися до партнерських пологів? Ви так само на початку сказали, що радянська система, до якої там звикли, можливо, наші батьки, дідусі, бабусі, вона зовсім відрізнялася. Не передбачала. І тоді про партнерські пологи навіть і не йшлося. Не мріяли навіть так. Зараз, ну, це з'явилося, напевно, навіть в моєму вже от в житті. От я чомусь пам'ятаю свідомо, що це були такі сміливці, які йшли на партнерські пологи, коли це ще було так, ну, тобто, початково, так, да, початково і не дуже популярно. Зараз про інакше, в принципі, зазвичай і не йдеться. Чоловік ніби вже обов'язково повинен бути там присутнім. І як от моїй статі, нам, чоловікам, правильно підготуватися до такого процесу? Тому що це теж, знову ж таки, страх невідомості і незрозумілого процесу. Так. Ну, от бачите, Богдан, ми вже сказали, для вас страх невідомості, для когось це страх відповідальності, для когось це страх, їй буде погано, я не буду знати, що зробити. Так? Тобто в кожного свій страх, і от від цього і варто відштовхуватись. До речі, трошечки назад відступлю. Не завжди партнером може бути чоловік. Так? Є певні обставини, коли чоловік з якихось причин не може бути присутній, ну, відповідно, таку жінку також треба підтримати, правда, в пологах. Тому що партнером може бути будь-яка близька людина, з якою породілі комфортно. Це може бути, ну, в якихось обставинах мама, так? В якихось обставинах мама чоловіка. Можливо, це сестра, можливо, це може бути подруга. Ну, набуває популярності професія доули, чому ні? Так, якщо ця людина реально може підтримати і допомогти жінку. Що стосується чоловіка, то десь, напевно, на етапі, ну, в когось це планування вагітності, для когось усвідомлення того, що вагітність вже є, вже дитинка є, і рано чи пізно вона закінчиться пологами, і чоловіки вже починають налаштовувати себе на цей процес. Так? Хтось приймає це як даність, ну, да, як інакше, всі йдуть, я піду, да? А для когось це дуже зворушливий момент, коли майбутній тато хоче бути присутнім, хоче бачити, хоче допомагати, хоче приймати активну участь. Це теж так. Ну, уявіть собі, дитинка народилась, і першим ти побачив, заглянув її в очі. Так? Таке не забувається ніколи в житті. Такі емоції, ну, не знайдете ви інших моментів, коли це можна відчути.
Так все ж таки, як побороти в собі цю боязнь? Чи то невідомого, чи то, можливо, того, що, так як ви казали, не зможеш достатньо допомогти, або, можливо, просто самого процесу і налаштування навіть на те, щоб погодитися на партнерські пологи? Ну, перше, це, напевно, варто майбутньому татові відвідувати курси допологової підготовки разом з дружиною. Mm. І на всі свої запитання стосовно цього інформаційного вакууму тато точно отримує там відповіді. Ми відпрацьовуємо там такі технічні моменти, так, підтримки жінки в пологах. Що саме може робити тато? Да, ви вже сказали, який вид масажу, які слова, так. Можливо, можете сказати одразу якихось декілька практичних порад для тих, хто або пропустив ці уроки, або, можливо, не до кінця прослухав, але зараз має можливість прослухати нашу розмову. Так, ну тоді ми їдемо в пологовий будинок разом з дружиною. Ми зберігаємо спокій, пам'ятаємо, що все-таки народжує дружина, а ми допомагаємо. Так, не тато народжує. Так, хоча так, хоча деколи. Бо, мені здається, кажуть, буває, вона без мене не народить. Бо реакція психологічна теж зовсім різна може бути на ту ж ситуацію. Якщо ми говоримо про певні больові відчуття жінки, так, вони зосереджуються в певних частинах тіла. Так, дуже часто це або низ живота, або область пояснички. І відповідно, тато оволодіває техніками масажу. Так. І це дуже гарно допомагає дружині. А допомогти обійми, так, тактильні якісь контакти, приємні слова, я поряд, ми обов'язково впораємося. Це дихальна гімнастика, яку, звичайно, робить жінка, але не завжди вона про неї може згадати, і тато дуже гарно може нагадати, дихання під час перейми. До речі, воно допомагає і татові заспокоїтись теж, так, десь вгамувати свої емоції. Фізична допомога, підвестися, так, зайти в душ, ванну, подати рушник. Це дуже-дуже банальні і звичайні речі. Дуже часто чоловіків лякає те, що їм здається, що в родзалі їм щось таке доведеться надзвичайне робити, з чим вони ніколи в житті не стикалися. А насправді там нічого такого надзвичайного не відбувається. Якщо не вдається опанувати чоловікові свої емоції вже в момент пологів, а що тут робити? Чи не рекомендуєте ви в даному випадку справді можливо покинути на певний час, вийти, аби не додавати додаткової напруги? Звичайно, тут ви абсолютно праві. Якщо тато розуміє, що зараз він не може володіти собою, так, найкраще, що він може зробити, це дійсно вийти, десь присісти, випити води, да, подихати, заспокоїтись, привести себе в норму і повернути. Тому що, ну, точно тато не може бути приводом зайвим для хвилювань, як в породіллі, так і в персоналу. Так, вийти нормально, да. І ви кажете, так, я зараз не в контакті з собою, я краще, да, я вийду. В нас на території перинатального центру є кафе, можна туди сходити, випити кави і повернутися в родзал. Далі допомагати дружині. Потім не довелося його шукати з поліцією, наприклад. Ну, то я жартую. Я жартую і відходжу від теми трошки. Добре, тоді наступне питання. Ви вже теж частково про нього починали говорити. Це про зміни в сімейному житті. Так як ви казали, що чоловік може просто почати ніби інфантильно ставитися до ситуації, що от дружина тепер з дитиною, ну буде, а хто тепер буде мені борщі варити? Ну, це так дуже теж грубо кажучи. Ми не говоримо узагально, але на жаль, буває подібний стан. Як все ж таки в сімейній парі налаштуватися на зміни в тому, що буде ще одне додаткове життя вдома, про яке потрібно буде дбати, і так само, як ви говорили, там відсутність сну, можливо, більше уваги не партнеру, а дитині і таке інше? Знаєте, з вагітністю чи без неї, да, з дитинкою чи без, все-таки парі потрібно навчитись розмовляти. Тому що про свої потреби треба вміти говорити. Дуже велика помилка. До речі, в жінок вона, мені здається, більш властива. Так? Якщо ти мене любиш, здогадайся сам. Так? Вгадай, да? А що ти не міг здогадатись? Так?
Ну, не міг, так, потрібно виходити заміж за екстрасенса, так. І озвучувати, ми не завжди навіть і собі можемо признатись, да, що саме, чого ми потребуємо, що з нами не так, да, тим більше озвучити це партнеру. А без цього дуже важко вибудувати стосунки. Так, тому говорити, я потребую ось такої допомоги, мені не вистачає ось цього, я би хотіла, щоб було ось так. Да? І тоді, і відповідно, партнер вчиться говорити. Він вчиться говорити, так, я розчарований, наприклад, я думав, що буде інакше. Озвучена, вербалізована проблема вже зменшується, тому що це вже шлях до її вирішення. І тоді пара сідає і думає, що ми будемо робити, так? Як нам рятувати цю ситуацію? Тому розмовляти. Це саме-саме головне. Я так розумію, що перед тим теж так само потрібно проговорити, сісти і от навіть, можливо, в комічній формі, так? Що от в нас буде дитина, тепер про сон можеш забути. Там, як варіант. Ти ж розумієш, що тепер треба буде частіше замовляти доставку їжі, ну бо я там не встигну зварити тобі умовно, знову ж таки, той борщ. Це теж може допомогти от в такій формі? Звичайно, так. Да, звичайно, це може допомогти в комічній чи не в комічній, неважливо в якій формі, але щоб це все-таки озвучувалось, не замовчувалось, що ну от так має бути. Так? В жінок дуже часто помилка, вони хочуть бути ідеальними, так? Ідеальними, до речі, да, одна з причин післяпологового депресивного такого епізоду, коли хочеться бути ідеальною, ідеальною дружиною, ідеальною мамою, ідеальною жінкою, ідеальною господинею. І якийсь проміжок часу, дійсно, на внутрішніх резервах жінка ніби все і встигає. Але в якийсь момент ці резерви, ці ресурси закінчуються, так, і все. І тоді, так, тоді спад повний. Чи є зміни, можливо, вже коли пара народжує другу, третю дитину? Чи тут вже, в принципі, є розуміння того, що ну, ти вже знаєш, що тебе чекає? Так. Як під час пологів для мами, так і, в принципі, в змінах в сімейному житті? Звичайно, так. Да. Пари, які народжують вдруге, як вдруге, особливо вдруге вже разом, так? Тому що вже пройшовши разом цей шлях, не зустрічала я пари, яка б сказала, наприклад, ну ні, ми були разом, тепер ні, ми окремо. Як правило, це завжди да, ми разом, а як інакше, чоловік мені дуже допомагав, і налаштування є. Тут в них вже є інформаційно, вони, звичайно, вже підковані, вони вже знають, що це, як це відбувається. Вони також ідуть на курси, щоб пригадати щось і, можливо, знайомитися з якимись змінами, з такими новий заклад, так? Також для пар, які вже народжують вдруге, звичайно, має значення досвід попередній. Якщо, звичайно, це було все добре, без ускладнень, без якихось проблем в пологах, то так, вони досить позитивно налаштовані. Якщо щось йшло не так, то да, це тривожно, це посилює тривогу, тому що хочеться уникнути цих неприємностей. Зрозуміло. І одразу теж так само вже про розширення сім'ї, якої вже є дитина, чи, можливо, дві. Як бути з меншими дітлахами? Як їм пояснити, що у вас буде братик-сестричка, і налаштувати на от таку любов якусь і сприйняття повністю нового члена родини, а не, можливо, десь в дечому навіть... Суперник. Ну так, як суперника, або от бажання перехопити на себе увагу батьків, які, на жаль, знову ж таки будуть змушені більше уваги приділяти малюку? Дуже багато залежить від віку дитини. Ну, старшої, я маю на увазі, тому що ну, пара ж може на різних етапах свого існування народжувати малюка. І, звичайно, якщо це маленька зовсім дитинка, вона... Не варто чекати якогось такого усвідомлення від неї. Для неї, так, для неї буде важливо, що мама належала тільки їй, так, а тепер маму доведеться ділити з кимсь. І тут важливо, щоб все-таки батьки приділяли увагу старшій дитині також, щоб вона не опинилась в якийсь момент на периферії батьківської уваги. Тому так, батьки між собою десь можуть розподіляти. От цей час, да, оця година, але це тільки твоя. Мама тільки з тобою. Ми граємось, ми проводимо гарно час. А батьки дають достатню кількість позитивної уваги. При цьому
навіть малесеньку дитинку можна зробити важливою, долучаючи її до догляду за малюком. Ну, я розумію, що там не буде там підгузок міняти, так, трирічна чи чотирирічна дитинка, але бути поряд, так, там подивитися, як дитинка спить, і мамі розповісти, десь якусь іншу допомогу, бути вдячними дітям, хвалити. Якщо буде достатньо в сім'ї для старшої дитини позитивної уваги, дитина не буде на себе тягнути іншої. Не буде своєю поведінкою провокувати якусь реакцію батьків. Тобто тут питання уваги, так. Якщо її достатньо, все буде добре. Тобто не буде виникати ревнощів безпосередньо? Так, не буде виникати ревнощів. Якщо батьки не почнуть створювати передумови для виникнення цієї ревнощі своїми діями в першу чергу, її не виникне. І безпосередньо про консультації вже на сам кінець. Ви декілька разів згадували протягом нашої розмови те, що потрібно татові разом з майбутньою мамою приходити на курси безпосередні, де ось є групові заняття. Чи є можливість за потреби, якщо цього потребує, чи то майбутня мама, чи то майбутній тато, відвідувати, наприклад, якісь індивідуальні заняття або парні? Так, звичайно, є можливість відвідувати сімейні консультування. Якщо в пари є якісь складності, які виникають чи під час вагітності, чи на етапі планування вагітності, чи після народження дітей, немає значення, тому що конфліктні ситуації можуть виникати, так? Да, звичайно, це можуть бути сімейне консультування психологічне. Це можуть бути якісь індивідуальні проблеми, особистісні проблеми, кризові стани, невротичні будь-які реакції. Так, це все поле діяльності психолога. Я сподіваюся, що зможете допомогти усім, хто до вас звертається. Я так зрозумів з вашим реакцією, що роботи чимало вистачає. І людей, яким потрібна психологічна підтримка, напевно, зараз ще більше. Так, да, все такі обставини життєві, вони диктують саме це. Тому бажаю вам наснаги в роботі і якомога більше вдячних пацієнтів. Дякую вам. Дякую за те, що завітали, і сподіваюсь, до зустрічі. Можливо, ще виникнуть питання у наших глядачів, і ми зможемо їх згодом додатково обговорити з вами у студії. Дякую, що запросили. І вам всього найкращого. А якщо ви, глядачі, все ж таки маєте ще якісь додаткові запитання, обов'язково залишайте їх до цього відео у соціальних мережах 12-го каналу, і ми з пані Тетяною спробуємо їх на них відповісти або ж в коментарях, або вже згодом у наступних ефірах. І, звичайно, до зустрічі, бережіть себе і будьте щасливі!